Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії політичний аналітик Валентин Гайдай та політолог Петро Олещук. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Рейтинг президента Зеленського падає. Обмін всіх на всіх, неможливий до повного припинення вогню та закону про амністію. Омбудсмен ДНР. План протидії коронавірусу затвердили у Кабміні. Обмін полоненими за формулою «всіх на всіх» неможливий до повного припинення бойових дій на сході України. Про це заявила омбудсмен так званої ДНР Дарина Морозова. За її словами, поки немає закону про амністію і закону, що забороняє переслідувати учасників конфлікту на Донбасі, будуть нові затримання, оскільки кожній людині можна пред'явити якісь претензії. Сьогодні під час спільного брифінгу з президентом Туреччини президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів, зазначив, що переговори щодо обміну полоненими складні, але є певні зрушення. Зараз дійсно у нас продовжується обмін. Обмін в двох напрямках. Це обмін з і розмова у форматі трьохсторонньої групи у Мінську. Це обмін наших полонених, які знаходяться за ґратами чи в підвалах по-різному на тимчасово окупованих територіях. Там готується список. Список дуже великий. Ми вже передали цей список. Список буде узгоджуватися в Мінську. Я думаю, що найближчим часом будуть дати першої частини на наших полонених. Чому першою? Тому що дійсно там дуже багато людей. Другий трек – це розмова з російською стороною щодо обміну наших полонених, які знаходяться в Криму чи на території Російської Федерації. Там теж почалась робота. Я впевнений, що теж найближчим часом будуть дати і суспільство побачить списки. Отож, ми починаємо обговорення, і, звісно, буде точитися мова сьогодні про так званий, ну це так цинічно називають, обмінний фонд. Кожний раз обмінює всіх на всіх, і знову цей обмінний фонд звідкись появляється. На вашу думку, що це таке? Це бажання президента піаритись на виграшній для нього темі, електоральній темі обміну полонених? Звідки ці заручники все, кожним разом все появляється, знову тепер 300 чоловік? Ну, знову ж таки, я в цій ситуації не можу сказати, звідки беруться, тому що треба аналізувати по кожній людині, чому, наприклад, не потрапили, кожен не потрапив під минулий обмін, чому там, наприклад, зараз про них згадали. Ми знаємо, що є досить складна проблема під час будь-яких обмінів, це так звана верифікація. Це здебільшого найбільша проблема. Верифікація – це уточнення списків, типу, наприклад, одна сторона говорить, що, наприклад, ми вимагаємо звільнення такого-то, такого-то, а інша сторона каже, у нас такого немає. Або, наприклад, там по-іншому це питання обігрується, і питання, наприклад, гальмується. Потім через деякий час про цю людину згадують, і вона потрапляє в інший список. На жаль, багато було прикладів, коли хтось там, наприклад, не потрапляв в багато обмінів і, наприклад, звільнили лише під час минулого обміну. Подібні ситуації так само були. Чому цю тему піднімають? Ну, я думаю, в першу чергу, ні для кого не є секрет, що президент Зеленський був обраний, в тому числі за рахунок обіцянок, які стосувалися припинення війни. І президент все, миру, скажімо так. Президент миру, на відміну від президента війни, скажімо так, Порошенка. І навіть якщо прямо це не згадувалося, але такі асоціації, вони були досить сильні. Якщо зараз ми подивимося соціологію, ми побачимо, що це питання є одним із найбільш серйозних запитів до чинного президента. Дати мир зараз, очевидно, він не може. Але очевидно, що обмін полонених – це один із елементів цього самого мирного процесу, який демонструє принаймні рух на цьому шляху. Дякуємо. Ваш опонент, власне, сказав про те, що обіцянки президента миру не збігаються, верніше, реальні дії не збігаються з його обіцянками, так? І при тому всьому я от особисто спілкувався, навіть сьогодні спілкувався з своїм адвокатом Тетяною Миколаївною Монтян, і, власне, і робив з нею інтерв'ю. Вона каже, що, як то кажуть, бахкають не по-дєцьки.
І, власне, стріляють по... була в Донецьку недавно. Вона і зараз в Донецьку, я сьогодні з нею спілкувався. І найстрашніше, що каже, коли люди вже шостий рік живуть під обстрілами, які здійснюються, куди гріха таїти, сторони українських збройних сил. Обома сторонами, якщо буде більше. Ні, ну йде питання по центру Донецьку, зважають на густонаселеність того регіону, а зважають на те, що українські збройні сили, вони все ж таки на польовій більше, на малонаселеній частині. То я хотів би сказати, вирішив задати вам запитання, яким чином президент миру міг би мати виграшний вигляд з тим, що зараз відбувається в Донецьку. Більше того, я скажу, що Тетяна Миколаївна Монтян сказала, що навіть вона приїхала, так бухало, вона доказала, що це в честь мого приїзду в Донецьк, що, каже, що там люди навіть з якимось певним таким фаталізмом сприймають обстріли. Ну, так як нас кажуть, ви правильно відмітили, що сепаратисти зайшли на укриті територію, обстріляли по українцях, по українській території, і потім ще самі себе не забули обстріляти. Ні, я не казав, що самі себе. Ні, в нас звикли так говорити, що, ну, скажімо, різні там такі, такі синього кольору речники АТО в лапках, да? Що ворог там туди-сюди зайшов. Були, мало місце будь-які провокації, раніше, трохи згодом теж такі були провокації. Давайте погодимось, було різне і з усіх сторін, на жаль. Це так, ви дійсно праві, треба визнати, що порушували і воїни ВСУ, і Нацгвардії, і, безумовно, воєнізовані сили сепаратистів теж порушували режим перемир'я. Це було неодноразово. Причому вони на такому рівні, більш неофіційному, навіть і не приховуються. Кажуть, а ми тут, у нас окопна війна, тут у нас... А у вас немає бажання чи думки такої якось це корелювати з тим, що відійшов від справ, скажімо так, пан Сурков? А ви знаєте, ну якби він відійшов 5 років назад... Ні, він відійшов і зразу почалися обстріли. Так ні, цікаво. Обстріли не почалися, вони завжди були. У нас скільки було перемир'я, і новорічне, і хлібне, і шкільне перемир'я. І давайте пригадаємо, що вони там трималися ну, від кількох днів до максимум там тижня, і все рівно потім обстріли, вони продовжувалися. Знову ж таки наголошую, дійсно, обома сторонами ці перемир'я були порушені. Це перший момент. Тепер безпосередньо на ваш питання відповідаючи, я навіть його так трошки перефразую, як зробити так, щоб президент миру Зеленський не став президентом війни Зеленським, да, фактично, або затяжної війни. Хоча не він її починав, ясна річ, але йому її, очевидно, закінчувати, чи принаймні конфлікт заморожувати. Так? Тут пролунала думка, якщо я правильно запам'ятав, що Зеленський зараз не в змозі припинити війну. Мені здається, треба питання ставити трошки не так. Зеленський зараз не в змозі інтегрувати Донбас назад в Україну. А припинити війну, чи принаймні заморозити конфлікт, він може. Принаймні шляхом відведення військ, зняттям блокади, скликати РНБО і зняти блокаду нарешті, яка триває майже 5 років. Чому це неможливо? Дякуємо. Прагнення Зеленського і реалії. Настільки взагалі щирі його ці прагнення в контексті того, що все ж таки, хоч ваш візвій не погоджується, але я вважаю, і багато хто вважає, і я спілкуюся з тою стороною, з своїми колегами-журналістами, які знаходяться так звані ДНР, ЛНР, зараз дуже пожвавилися обстріли. Ну, знову ж таки, залізти в голову комусь ми не можемо. І ми не можемо в цій ситуації ці всі моменти враховувати і визначати якусь ступінь щирості. Судячи з його дій, ну, я принаймні не маю підстав якось там вважати, що він не хоче цього. Чи, наприклад, там хоче цю тему... Тобто ви вважаєте, що він, як Верховний Головнокомандуючий, не контролює Збройні Сили України? Ні, я, в принципі, вважаю, що він не може, в принципі, одноосібно сам контролювати всі ці процеси. І ми з вами повинні це розуміти. На даному етапі загалом українська влада являє собою, ну і загалом українська держава являє собою досить складне утворення, яке складається з різних людей, з різними, знову ж таки, установками, орієнтаціями, задачами, які вони реалізують. Тобто... Держава – це ми. Ми обрали собі зверхників, ті зверхники обрали собі уряд. Ви ж розумієте, що ці зверхники, тобто ми не можемо сказати, що Україна – це Зеленський. Чи, наприклад, українська держава, український апарат, державний апарат – це Зеленський.
Тобто, в будь-якому випадку, ну, саме по собі, от знаєте, це якраз та ситуація, коли саме по собі, там, наприклад, якісь бажання, воно далеко не завжди втілюється в конкретні результати, якщо немає двох факторів. По-перше, політичної волі і можливості її реалізувати, спираючись на відповідні політичні інституції. Ну, а по-друге, от конкретних людей, які можуть це реалізовувати на місцях, яким є довіра, яким можна доручити реалізацію тієї або іншої програми. Як я бачу, ви не погодились з своїм опонентом? Ну, не зовсім. Верніше, давайте так, поставимо акценти. Правильно, Зеленський – це не Україна, але Зеленський – це президент України і Верховний Головнокомандувач. Тому, якщо він не може навести порядок на фронті, не може розвести… Є міністр оборони, є Аваков. Да, начальник Генерального штабу, врешті-решт. Назвав от, да. От, і інші, в принципі, силові формування. Так? Тоді виникає питання, якщо Зеленський, як Верховний Головнокомандувач, не може навести порядок на фронті, забезпечити відходження наших військ на всій ділянці фронту, не здачу території, тут же не треба теж плутати, а саме відхід військ, от розведення сторін з нашого боку, то тоді виникає питання, хто хазяїн на фронті? Він чи там якісь там волонтери, добробати там і тому подібне. Тому, розумієте, так, він, не як казав Людовік XIV, Франція – це я, да, держава – це я, він не Україна, не вся Україна, так? Але він відповідає за силові органи, принаймні, частково там за армію, так? І він може забезпечити розведення сторін з нашого боку, і найголовніше, він може скликати РНБО і зняти нарешті блокаду Донбасу. Це те, що я казав, що так, він зараз не може, мабуть, або не хоче інтегрувати Донбас на умовах Мінську-2. Я чудово розумію, да, тут там є кілька спірних моментів по амністії, там по кордону, скажімо, так, і так далі. Але він може наблизити Донбас до миру і до нормального діалогу з Києвом. Дякую, але в контексті, пане Петре, в контексті того, що він скоро ж буде зустріч в нормандському форматі, квітень, з чим він до тої зустрічі підійде? Ну, побачимо. Я тут просто хотів би два моменти, в принципі, наголосити на них. Чи може, наприклад, Зеленський віддати, наприклад, відповідне розпорядження щодо розведення військ? Мабуть, може. Чи буде воно виконано? Ну, припустимо, що воно виконано. Але ми повинні розуміти, що відведення військ, воно не буде відбуватися, допоки не буде з обох сторін гарантій, що воно буде реальним. От в чому проблема. Тому що, наприклад, якщо вслід за розведенням військ навіть на якійсь окремій ділянці відбудуться якісь зміни лінії розмежування лінії фронту з іншого боку, ну, ви уявляєте, яка тоді ситуація почнеться в Києві і чим це все завершиться. Тобто всі політичні опоненти Зеленського використають це проти нього аж до організації державного перевороту. Ми з вами це повинні прекрасно розуміти, тим більше, що зараз вони всі абсолютно недвозначно працюють на так званий новий Майдан. І ми так само це з вами бачимо. Це перший момент. І другий момент. Особисто я був проти, коли ми, наприклад, ухвалювали питання про так звану блокаду, тому що це нам нічого тоді не дало, це по-перше. Але, от, наприклад, не дало можливість одержувати наповнення бюджету, інші проблеми нам собі створило. Але якщо, наприклад, зараз ми йдемо на скасування цієї блокади, це не означає автоматично повернення у ситуацію до того, як ця блокада була впроваджена. Тому що уже так або інакше ці самопроголошені республіки провели там націоналізацію цих самих підприємств. Ми їх просто так не повернемо. І що ви дійсно вважаєте, що це може так настільки збурити українців, те, що відбувається зараз так званий ДНР, ЛНР, що може бути новий Майдан? Чи, а взагалі, на вашу думку, що може сподвигнути новий Майдан? Ви так заінтригували новий Майдан, по суті, якби констатували. А от то, що зараз пленарний тиждень має розглядати? Я просто констатую факт, що та політична еліта, яка була не так давно від влади усунута, вона має можливості повернутися до влади лише шляхом так званого нового Майдану. Що вони, в принципі, не приховують, до чого вони готуються, чим вони займаються організацією. А опозиція, яка представлена у парламенті? Ну, різна опозиція в парламенті представлена. Тобто, у нас опозиція представлена, яка... Ну, є друга за кількістю ОПЗЖ, за кількістю фракції. Є там ПС, партія «Європейська солідарність», там «Голос».
Ну, наскільки я розумію, то, наприклад, ОПЗЖ, вона налаштована на те, щоб покращувати свої політичні позиції і завойовувати владу все ж таки шляхом участі у виборах. Тобто, я думаю, що вони розраховують на те, що після того, як почнеться певне падіння рейтингу чинної влади на сході України, в східних областях, вони зможуть повернути собі електоральні позиції, консолідувати електорат сходу України, і потім сформувати на основі цього відповідну фракцію і, можливо, навіть брати участь у відповідних виборах. Я думаю, що вони, в принципі, на даному етапі, поки що в мене немає якихось варіантів, вважати, що вони якимось чином планують це все вирішувати, ці свої, скажімо так, політичне майбутнє, не електоральним якимось шляхом. Я думаю, вони націлені саме дякую, на вибори. Дякую, Новий Майдан реальний? Я хотів про інше, але дивіться, якщо Новий Майдан, тут же ж питання комплексне. Він залежить від багатьох факторів, зовнішніх і внутрішніх. Наскільки будуть об'єднані фінансово-промислові кола проти Зеленського? Наскільки буде проти нього опозиція в Європі і в Штатах? Тому що ми розуміємо, як здійснювався попередній Майдан візитами покійного вже Джона Маккейна, печеньками Нуланд і так далі. Безумовно, лідери Майдану, вони мали підтримку з боку ЄС і Штатів. Це очевидно. І без їхньої підтримки, і тиску на Януковича, я думаю, успіху у Майдану не було б. Це факт очевидний. Ну, ясна річ, і фінансова сторона, тому що одними бабушками і дідушками ти сити не будеш. Там потрібна гарна фінансова підпитка цих акцій протесту. Радикальні групи, які штурмували адмінбудівлі, коктейлі Молотова кидали. Це ж не якісь там хлопчики з вулиці робили, да, сопливі. Це робили... Ймовірно, цей тиждень проголосують за у другому читанні закон про землю, що земля стане товаром. Ви думаєте, це буде збурючим чинником для нового Майдану? Так, будь-які провали, будь-які ляпи депутатів, от як ну, дивіться, якщо не буде печенюжик Нуланда, а просто буде пост, як тоді свого часу пост Мустафи Найєма, що беріть там термос, добрий настрій. Некоректне порівняння, тому що Найєм знав, на що він пише цей пост, розумієте? Якщо я зараз не пишу, то ніхто там не вийде. От. А якщо напишуть люди, які будуть знати, що за ними посольство Штатів, ЄС, Британії, яка вже цілі два дні незалежна від ЄС, от, то, безумовно, вони будуть відповідно діяти іншим чином. Дякую. У нас є дзвіночок. Будь ласка, доброго вечора. Хто ви, звідки ви і питання? Якщо немає, то можна є ще? Доброго вечора. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Не склалося. Зараз. Буде телефонний дзвіночок? Гаразд, ми йдемо далі. Рейтинг Володимира Зеленського падає. Президенту України довіряють менше половини українців. Такі дані спільного дослідження Центру соціального моніторингу та Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка. Поки Зеленський залишається політиком з позитивним балансом, довіри. Йому не довіряють трохи більше 39% громадян, а довіряють понад 49%. При цьому рейтинг президента вперше опустився нижче позначки 50%. Ну, я би хотів наголосити на одному нюансі. Це не рейтинг президента, це довіра до президента. І вона може зменшуватися. Поясніть глядачам різницю. Дивіться, рейтинг – це те, хто готовий за нього проголосувати на гіпотетичних виборах, якби вони, наприклад, відбулися завтра. Це рейтинг. Довіра – це коли ви говорите, довіряєте чи не довіряєте. І при цьому може бути парадоксальна ситуація, що ти, наприклад, йому не довіряєш, але за нього голосуєш. Просто тому, що коли ти голосуєш, то ти вибираєш не лише, наприклад, з одного… Вибір менше зла. А вибираєш із цілої низки людей. І ми повинні розуміти, що зараз… От виборець, він вибирає або Зеленського, або з цілої низки політиків, які були при владі раніше. З усіма відповідними асоціаціями. Бо вже нових облич наїлися, так би мовити. Ну, питання не в тому, наїлися чи ні. Поки що якоїсь нової альтернативи, суттєвої, вагомої Зеленському немає. Є або Зеленський, або люди, які були раніше з усіма відповідними асоціаціями щодо них. Там той самий Порошенко, Тимошенко там, і інші. Ми повинні це розуміти. А стосовно цього, ну, в принципі, звичайно, що сама по собі
падіння підтримки. Це певний індикатор, але при цьому, що характерно, у Зеленського це, мабуть, найнижчі темпи падіння підтримки в українській історії. Тому що Порошенка вже рейтинг завалився. Я з вами погоджуюсь. І у його попередників, Ющенка, ми пам'ятаємо, я зараз вам до слова, просто в нас є телефонний дзвінок, що щось не то зв'язком, але, будь ласка, доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Це Віктор. Я що хотів сказати, Руслан. В круглі сутки по всіх телеканалах тільки негативні розмови. Я хотів предложити вам один позитив, над яким ви хотіли б, щоб подумали. От, наприклад, скажіть мені, будь ласка, якщо б було все хорошо, разве б почали наші, так говорять, граждане напрягати свої звільнення і задумуватися? Звісно, ні. Плили по течению, деградували, а так дивись, і вже хоч нічим похвастатися, звісно, ну, якась нагрузка полезна пішла. Це раз. Друге те, що велике качество, що народ задумався. Це два. Хотілося б ще, звісно, щоб підчистили деякі моменти, наприклад, деякі ще до сих пор з совкового періоду, якими хотілося б об'яснити, що научні видання – це не газета «Правда», а все-таки треба задумуватися, що ти пересказуєш. Бо це виглядає порой не тільки смішно, але й тупо. Дякую, дякую. Ну, це по суті було якби не запитання, це була репліка. Завжди але люди дзвонять в студію і вони, по суті, подумки роздумують над тим, чи вартує некритично налаштований народ депутатів критично налаштованих до того, щоб все ж таки реформувати суспільство. Де межа між піаром і популізмом і тим, що все ж таки подібне вбирає подібне? Дуже гарна була репліка від глядача, ну, трошки така, може, частково і емоційна. Да? У нас не вистачає браку, от, верніше, не вистачає от думок перед будь-яким вибором, чи президента, чи парламенту. І, відповідно, потім це як кажуть, сказується по-русски, да, на якості і президента, і депутатів. Ми не думаємо доволі часто, коли обираємо чи нового президента, чи депутатів, а потім виникає питання, а чому вони гірші, ніж попередники? Та? Чому виникають такі скандали різноманітні, переписки і тому подібні речі? Тобто, що не варто глибоко зачаровуватися, що потім не глибоко не розчаровуватися? Ну, головне не стільки навіть зачаровуватися, скільки навіть думати і аналізувати списки партій, біографії окремих кандидатів, президента, чи, вірніше, кандидатів президенти, щоб потім дійсно собі не косати лігті і не думати, а чому вони нам радять собак продавати, щоб за газ платити, наприклад, чому пане вони там повільні замовляють. Антирейтинг Порошенка був такий, що люди, голосуючи за Зеленського, тобто проти Порошенка, так ненавиділи Порошенка, що вони би навіть голосували за домашню тваринку хомячка там, чи собачку пана Зеленського. Щоб вона була представляла українську парламент. Ви правильно сказали, тут радше мова не про антирейтинг Порошенка, а про банальну ненависть. Тому що реально, ну, я розумію, там не все від нього залежало, можливо, там в плані міжнародному, так, але курс гривні. Так, можна теж на НБУ списати, наприклад, там, на Гонтареву, да, яка зараз в Лондоні. Там, от, але безумовно Порошенко так чи інакше мав вплив на свою команду. І все це зубожіння, війна, яка на Донбасі затягнулася, провальні реформи. Так, не прямо він відповідав за них. Там, це камікадзе Яценюк відповідав, потім Гройсман, не камікадзе. Але безумовно все одно крайнім лишався Порошенко, який просто умивав руки. Тому і була банальна ненависть. Не антирейтинг, а банальна ненависть. Дякую, ну ви ж переконалися, що... По питанню Зеленського, да, що з його рейтингом. Тут я погоджуюся з колегою, що і з вашими висновками, що дійсно спостерігається найменше падіння рейтингу саме у Зеленського, порівнюючи з рейтингами Порошенка, наприклад, Ющенка. Тому що я вважаю, в принципі, він
якісь такі ключові свої обіцянки поки що виконує. Є певний прогрес по Донбасу, обміни, навіть обміни не пов'язані з мінським процесом. Наприклад, коли звільнили там Сенцова, там, да, скажімо, До речі, багато хто з глядачів з вами би стосовно тих продвижок президента би не погодилися, але, ймовірно, досвід шоумена... Це не успіх, але, принаймні, це і не провал. У нас є телефонний дзвіночок, і потім продовжуємо далі. Доброго вечора, ви прямому ефірі. Будь ласка, питання. Доброго вечора. Будь ласка, ваше питання. Дніпропетровської області. Підскажіть, пожалуйста, всі програми нашого президента настроєна на олігархів або на Європу? Дякую. Ну, дуже коротко, і йдемо далі. В принципі, тут нічого такого нового, я думаю, в цій ситуації немає. Справді, те, що там теза про значимість олігархів, про іноземний вплив, вона не вперше виникає. Тобто, ну, мабуть, я думаю, і не востаннє. Тобто, тут я думаю, що тут, в принципі, знаєте, можна поставити, як то кажуть, там, будь-яке прізвище з нашого минулого, там, і цю фразу, як то кажуть, повторювати. Дякую. І ми йдемо далі. Якби українці зараз обирали парламент, то до Верховної Ради потрапило б 4 партії. Такі результати січневого дослідження Центру соціальний моніторинг та Українського інституту соціальних досліджень імені Олександра Єременка. Так, «Слуга народу» набрали майже 39%, «Опозиційна платформа за життя» – 15%, «ВО «Батьківщина» – майже 11%, «Європейська солідарність» – 10,5%. Опитування проводили по всій території України, окрім тимчасово непідконтрольної. Охоплено 2003 повнолітніх респонденти. Погибка не перевищує 2%. Це, до речі, дуже цікаво, що не прозвучала партія... Голос. Голос. Голос не прозвучав в цей раз. Що він не потребує. Як це можна так профукати за півроку? А мені здається, були натягнуті у нього рейтинги. Був, мені так здається, це я не нав'язую свою думку, да, але я маю певний фактаж так стверджувати, що були вкинуті колосальні кошти тим же самим батьком Соросом, да, батьком всіх грантоїдів і сросят. І, власне, штучно цю партію протягнули в парламент. Раз, тому у них дутий рейтинг, насправді, мені здається. Цікава думка. Ви підтверджуєте те, що голос... Ну, незаконно займав нішу такої праволіберальної партії в парламенті? Ні, ну як незаконно? Вони, в принципі, це справді, от питання в тому, що дути-не-дути, це типовий передвиборчий проєкт. Як показала ситуація... Але, власне, ця невідповідність між обіцянками і показала, що він не потрапляв би зараз в парламент. Ну, ця ситуація показує, що будь-який передвиборчий проєкт може бути разовим проєктом. Голос – це, очевидно, разовий проєкт. Оця без'язикість навіть самого пана Вакарчука, тобто сам принцип тихіше води, нижче трави, якби чого не було, і що далі? Ну, розумієте, це коли людина не хоче реально в політику, але її туди затягують. Затягують для того, щоб він сам послугував паровозом для цілої низки достатньо сумнівних депутатів, яких він туди завів. І вони зараз там працюють. Чи правильно я зрозумів, що партія «Голос», по суті, це якби... Політична забаганка олігарха Пінчука? Ну, до певної міри. Хоча ми з вами розуміємо, що тут не Пінчук, скажімо так, головний ініціатор. Що все ж таки це люди, які були створені як політики в певному конкретному інкубаторі. І тепер ну, скажіть, їх народ називають соросята. Називаю, так. І оця позиція голосу, що значить ні за, ні проти, ніяк, ні за що, от вона в кінцевому рахунку і відобразилася у цих самих рейтингах. Але за цих людей турбуватися не треба. Тому що як дійде справа до нових виборів, вони знайдуть собі новий проєкт і будуть ще, можливо, і Вакарчука критикувати за все, як то кажуть, найкраще в минулому. Зрозуміло. А ми йдемо далі.
Іран більше не передаватиме Україні інформацію щодо збитого літака МАО. Таке рішення офіційний Тегеран прийняв після того, як у мережу потрапили переговори диспетчерів іранського аеропорту з екіпажем літака, який бачив момент збиття борту міжнародних авіаліній. Ці матеріали отримали українські експерти, які розслідують катастрофу. В Ірані витік інформації назвали порушенням міжнародних норм. А це дійсно є порушення, бо поки йде розслідування, всі ці вкиди в інтернет, це вважається тиском на слідчу комісію. Безумовно, і те, що ми повинні розуміти, в якому зараз стані і ситуації знаходиться Іран, так? Ні, я хотів би наголосити, що цей вкид, власне, з'явився на каналі, який теж належить власнику МАО. Я розумію, тут питання ще більш широке. Іран зараз в міліметрі від більш жорстких санкцій з боку Заходу, з боку Штатів, зокрема, так? Безумовно, він не хоче жодної ескалації, хоча тут треба ще взяти до уваги, що він ще на грані фолу грає з обстрілами американських баз, скажімо так. Ну, це була певна відповідь на вбивство Сулеймані, ми повинні розуміти, так, з боку Ірану. Але чому він досі так от не віддає, заявляв, що не віддасть скриньки, да, чорні? Росія до цих пір не віддала скриньки MH17. Так, от, дивіться, я коли це пояснював, я наголошував, що Іран просто банально не довіряє чинній українській владі, тому що вважає, що вона доволі залежна від західних елітів. І Іран не хоче, щоб потім ці скриньки опинилися в руках якихось західних експертів, які там розкопають, знаєте, якийсь компромат на Іран, що це він збив не, скажімо, помилково, а спеціально, можливо. І потім скажуть, так вибачте, будь ласка, ви кажете, що це була помилка, а от ми бачимо по розшифровкам цих скриньок, що це була не помилка, а ви цілилися спеціально в цивільний літак. Тому ось вам, будь ласка, санкції, наприклад. Дякую. Чи можете ви заперечити? Ні, ну тут особливо нема чого заперечувати. Тут єдине, що справді, мабуть, Іран не дуже сильно і хотів ділитися цією інформацією, але не міг цього робити. Зараз вони знайшли прекрасний привід для того, щоб цього не робити. Причому ми прекрасно з вами розуміємо, що крім світової політики, це і внутрішньоіранські процеси, які там потребують окремого аналізу. Тож, я думаю, що небажання їх ділитися інформацією в цій ситуації є цілком прогнозованим, а витоки інформації вони послугували для цього прекрасним приводом. Дякуємо. І ми йдемо далі. План протидії коронавірусу затвердили у Кабінеті міністрів. В медичних закладах проведуть спеціальні навчання щодо готовності прийняти потенційних хворих. А для китайських студентів, які навчаються в Україні, продовжили канікули. Спеціально створений оперативний штаб очолив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. За останніми даними, в Китаї жертвами коронавірусу стали понад 360 людей. Заразилися понад 17 тисяч. Крім Китайської Народної Республіки, вірус поширився ще на 23 країни. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала спалах надзвичайної ситуації міжнародного масштабу. Чи бояться українці нової пошесті, з'ясовував Артур Журбенко у своїй рубриці «Одним кадром». Ні, не боюсь. Як на мене, велика відстань між нами і Китаєм. І це проблема трохи роздута насправді. Не боюсь, боюсь. Ні. Ні, не боюсь. Ні, не боюсь. Ну, поки не було ніякої інформації про те, що в Україні хтось захворіє, тому я стараюся звернути увагу, думаю, це просто лишня паніка. В Україні поки на це немає ніяких підстав. Я ні. Ні. Кожен боїться, але думаю, в Україні ще не така ситуація, слава Богу. Трошки. Трошки є такі. Воздушно-капельним путем передається, да, поэтому, може бути. Дуже дякую, зрозумів. З Аліекспресу ці товари не заказуйте. Ні. Страшно, звичайно, страшно. Як моя думка, хай би зараз припинили літаки з Китаю, взагалі повернення людей з Китаю. Ні, не боюсь. Ні, звісно. Ні, не боюся.
Поки в Україні є соло і самогон, не боюсь. Ми переконалися, що усі ці намагання українських політиків перетворити в страшилку, електоральну страшилку, там пташиний грип, свинячий грип, там якийсь там вірус, ебола, вони фактично здоровий скептицизм сформували у більшості населення України. Я нагадую, це була не репрезентативна вибірка, але це було в людному місті, і ми питали всіх підряд, одним кадром. Будь ласка. Бо є певний досвід уже, ви там згадали і про свиний грип, і про курячий грип. Окрім такого, знаєте, хайпу, там шуміхи, більше нічого не було. Тому що, ну, ми повинні розуміти, що доволі часто за цим стоїть бажання фармацевтів побільше продати продукції за вищими цінами. Або, скажімо, там продавців цитрусових продати більше цитрусових теж за більшими цінами. Тому люди, вірніше, фармацевти і продавці окремих продуктів, вони використовують людську паніку. Я от навіть цього... 360 мертвих. На 1.5 мільярда Китай. Давайте ще додавати. Правильно? Погоджуюсь. От, тим паче, що цих штамів вірусів є близько 40. Це ж не якийсь там новий вірус, від якого там виростають ноги, вірніше, роги чи копити. Да? От, це вірус, який провокує пневмонію. Пневмонія, вона, в принципі, може і сама пройти. Тут або вона сама проходить, або просто відтік легенів відбувається, людина помирає просто. Я, на жаль, не можу більш фахово пояснити, я з такої, знаєте, точки зору, як кажуть, простого обивателя, але, знаєте, не такий же страшний цей коронавірус, як його малюють. Тим паче, навіть багато хто не знає, як правильно його писати і називати. Навіть я чую коровавірус, мабуть, від слова корова. От, але тим не менше буває інколи паніка. Це погано і це найбільший ворог паніка, ніж сам вірус. Тому що на цьому, я вже сказав, нагріваються фармацевти, які потім продають втридорога свою продукцію. І окремі, там, скажімо, там, продавці тих самих цитрусових чи фруктів, багатих на вітаміни. Дякую. Я погоджуюся, ймовірно, яка була ситуація з тими всіма там і флю, і тому подібне, які антивірусними, противірусними препаратами. Але яким чином тоді пояснити порожні вулиці не тільки в Ухані, в місті Ухань, а взагалі по Китаю, де є паніка? Ну, я би не сказав, що там є насправді паніка. Тут, до речі, в принципі, якраз... Тобто ви вважаєте, приклад... що новинну стрічку викупили фармацевтичні компанії? Приклад того, що держава досить ефективно організовує, скажімо так, протидію цій загрозі. Ну, карантин плюс цілі містечки для потенційно уражених. Так. І, знову ж таки, треба розуміти, що... От суспільство, воно завжди боїться, схильне боятися чогось нового, незрозумілого. Хоча ми з вами не повинні забувати, що, наприклад, начебто звичайний для всіх грип, це так само може бути смертельна хвороба. І кожного року... Ну не грип, а ускладнення після грипу. А в цій ситуації ми що маємо? Так само ускладнення. Тобто, так само смертельна хвороба, але начебто всі до цього звикли, ніхто на статистику не реагує, всі, знаєте, собі так, живуть собі спокійно. І з часом так само звикнуть і до цих вірусів, потім будуть виникати нові віруси і так далі. Але от зрозуміло, що використовують не тільки фармацевти, але й, наприклад, на жаль, ваші колеги використовують. Тому що, ну, який, це не кращий спосіб хайпанути зараз, це щось сказати, нагнітати паніку. Я пам'ятаю, як всі журналісти написали там з повідомленням, що в Києві виявлено цей коронавірус. А потім там сноска, поправка, ну, це не той штам, який там в Китаї ходить, і він ходить у нас давно, і так далі. Але всі журналісти рознесли. Тому що, ну, зрозуміло, що там найпростіший спосіб набрати максимальну кількість кліків, переглядів, це от запустити якусь істероїдний... медіавірус. Да, на жаль, медіавірус, вони зараз бувають ще більше. Він, як кажуть. Ні, ну, бачите, є, існують такі теорії, вони теж, до речі, походять від журналістів, які, чи блогерів, які хайпують, що будь-то в Китаї настільки перенаселеність, що вони, влада, сама там. Природа бореться з створенням таких штамів, такі, які не бере стандартний антивірусний препарат. Ви знаєте, пане Руслане, наскільки я володію ситуацією і інформацією, да, знаю, то в цьому місці Ухань, це ж уже не перший там сплеск цих вірусів. Там нібито є лабораторія,
біологічна, і нібито з однією версією там міг бути якась, як кажуть, утечка, да, вірусу. Тобто ви вважаєте, що це бактеріологічна зброя? Ну, вона ж розробляється провідними країнами, це ж не секрет. От, і можуть бути різні варіанти. Давайте вже в якусь конспірологію. Це якісь конспірології. Да, в цю конспірологію не будемо. Але ж дивіться, ніде ж, окрім, можливо, певних районів Африки, більше не було таких незрозумілих хвороб. На кшталт еболи, чи пташиного грипу, чи свиного грипу, чи тепер коронавірусу. Да? Це наштовхує на думку, що це, можливо, пов'язане дійсно або з випробуванням біологічної зброї, чи якоїсь там катастрофи в цій лабораторії, скажімо, чи певними іншими моментами. Плюс другий момент. Ви знаєте, що китайці вживають інколи сире, не інколи, а часто сире м'ясо, сирі продукти. А це теж може певним слугувати переносником цих хвороб, між іншим. Ну, а просто мутування вірусу не припускає стратегію, да, теорія? Ну, ми ж не біологи, тому хай біологи це все пояснюють. Але от, знову ж таки, це особливість нашого сприйняття в медійну реальність. От, наприклад, інформацію про Китай одразу розповсюдили. Паралельно зараз в Африці ходить купа вірусів. Наприклад, там, на жаль, не пам'ятаю назву, але паралельно з цим розпочалася епідемія в Нігерії чергового вірусу. І там, якщо брати співвіднесення із кількістю населення, кількість жертв, там кількість жертв набагато вища, ніж в Китаї. Але ви розумієте, в Сполучених Штатах Америки зараз такий психоз, що всі в китайських кварталах, по суті, є самоблокування у вигляді гетто. Медіа-реальність. От ви розумієте, от про цей вірус рознесли медіа, і це перетворилося на таку глобальну проблему. Паралельно із цим ходить купа хвороб, від яких помирає щоденно купа людей, і на це ніхто не ігнорує, тому що це не є медійна тема. Гаразд. Ми зрозуміли, ну, я думаю, що в нас є по 20 секунд ефірного часу. Ну, давайте таким чином. Вже на цьому ми так і попрощаємося. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтеся. Попереду ще багато цікавого.